За матеріалами СБУ, перед судом постануть агенти ФСБ, які під прикриттям Української православної церкви Московського патріархату проводили інформдиверсії проти України. Служба безпеки завершила досудове розслідування щодо учасників злочинної організації, які проводили інформаційні диверсії проти України на замовлення ФСБ. Серед фігурантів – очільник столичного храму УПЦ МП, що належав до агентурного апарату російської спецслужби. За матеріалами справи, клірик координував трьох спільників, так званих політекспертів, які, перебуваючи у Києві, масово поширювали кремлівські наративи. У своїх матеріалах вони виправдовували війну РФ проти України та підбурювали до міжконфесійної ненависті у нашій державі. Нагадаємо, що у березні 24-го року співробітники СБУ затримали всіх чотирьох фігурантів. Наразі обвинувальні акти стосовно затриманих скеровано до суду. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Як встановило розслідування, обвинувачені входили до складу однієї з найбільших агентурних мереж ФСБ, яка діяла в Україні з початку повномасштабної війни. Завдяки оперативному реагуванню СБУ ворожий осередок нейтралізували на початку його підривної діяльності проти України. Стосовно ще понад 10 учасників російської агентури триває спеціальне досудове розслідування, оскільки вони переховуються за кордоном. Встановлено, що обвинувачений клірик особисто курував поширення антиукраїнського контенту через підконтрольні канали в Телеграмі та Ютуб, сторінок в Фейсбук та офіційних сайтах різних єпархій УПЦ МП. Одразу після оприлюднення замовних матеріалів їх миттєво підхоплювали центральні телеканали та інтернет-видання РФ, які поширювали фейки про нашу державу. У такий спосіб рашисти сподівалися дискредитувати Україну на міжнародній арені, особливо перед нашими західними партнерами.